Вітаю, ви дивитесь новини в студії. Працює Денис Іванов. І розпочинаємо з анонсу найважливіших подій, які трапилися на Миколаївщині за минулу добу. Сьогодні склали присягу на вірність Україні 40 солдатів Національної гвардії. Я думаю, що кожен хлопець, кожен чоловік так в своєму житті должен служити красиво, щоб бути настоящим мужчиною. З жовтня минулого року на Миколаївщині дислокується Луганський державний університет внутрішніх справ імені Діденка. Наш викладацький склад складається абсолютно 100% з кадрів вищої кваліфікації, працюють в аудиторіях виключно кандидати наук, доценти та доктори-професори. На Миколаївщині відзначили День матері по-козацьки. Обстріл позицій українських військ в зоні антитерористичної операції продовжується. Зокрема, як повідомляють у штабі антитерористичної операції, на Луганському напрямку бандформування застосовують важку артилерійську техніку, зокрема, мінометні установки, танки та гранатомети. На Донеччині ж бойовики обстрілюють гранітне, березове та піски. До речі, наш колега Олександр Молодцов вчора відправився на Донбас разом із волонтерами. Нам вдалося із ним зв'язатися. Доброго вечора, Олександре. Розкажіть, що за вантаж ви везете, де вже побували та куди направляєтеся? Гуманітарна допомога – це перш за все продукти харчування, це питна вода, це речі першого вжитку, це одяг, це теплий одяг, білизна. Це, наприклад, от особливістю цієї гуманітарної допомоги те, що там є цибуля рівчаста і цибуля звичайна. Тобто хлопцям на передовій потрібні вітаміни, ми їх їм привезли. Вони дуже вдячні, і ми це бачимо не лише по їх теплим словам, але й те, як вони охоче долучаються для того, щоб це все діло перенести у свої комори. Отак. Ми побували в селі Курахово, також ми побували на трьох блокпостах, і в кожній точці ми вручили частину гуманітарної допомоги для наших захисників. Зараз я знаходжусь в селі Піске. Це село, яке минулого року, цього року стало фактично легендарним, його постійно цитували в ЗМІ, і зараз я на власні очі можу переконатись і побачити, які тут негаразди, як воно все знищене фактично війною. І також я можу поспілкуватись із тими, хто все ж таки тут несе службу, і побачити їхній побут, їхній оптимізм, їхні підготування, ну а також дізнатися, що вони думають про це все і чого чекати в майбутньому. Наступно, після цього ми плануємо побувати ще в двох селах, тому що ми вручили лише частину гуманітарної допомоги, і все інше буде роздане вже іншим бійцям в інших опорних пунктах. Дякуємо, Олександре. Сподіваємося на ваше якнайшвидше повернення, а ми продовжуємо. У лавах Збройних сил України поповнення 40 солдатів строкової служби Національної гвардії сьогодні урочисто склали присягу на вірність країні. Хлопці з Миколаївщини та Вінниччини звикатимуть до армійського життя протягом півтора роки. На бойовому плацу військової частини сьогодні велелюдно. Привітати новобранців зі складанням присяги приїхали найрідніші люди. З хвилюванням у голосі солдати вперше зачитують найважливіші для захисника рядки. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові. Мати призовника пані Лариса з гордістю дивиться на сина. Ані трохи не хвилюється. Каже, військова форма йому пасує. Я за нього абсолютно спокійна, що він мене буде достойним чоловіком і пронесе свою службу так, як треба, щоб мені за нього соромно не буде. Новобранець Юрій обіцяє, честь родини не зганьбить. Сумлінно виконуватиме накази старших товаришів по службі. Я думаю, що кожен хлопець, кожен чоловік так в своєму житті должен служити красиво, щоб бути настоящим мужчиною.
Ці солдати строкової служби вже пройшли першочергові військові навчання. Попереду – бойове злагодження на полігоні. Після двомісячних тренувань нестимуть службу в обласному центрі. До зони АТО відправлятися не будуть. Ці хлопці будуть виконувати завдання в місті Миколаєві з несення служби з охорони громадського порядку в місті Миколаєві по маршрутам патрулювання, а також виконувати завдання по службі з конвоювання екстрадиції підсудних. Традиційні світлини на згадку, обійми з батьками та патріотичні пісні про справжніх українських козаків. Під супровід військового оркестру солдати-новобранці крокують до казарм. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. У жовтні минулого року у Миколаєві розпочав свою роботу Луганський державний університет внутрішніх справ імені Дідоренка, який був переведений до нашого міста через бойові дії на сході України. Вищий навчальний заклад не припинив свою діяльність через вимушену зміну місця прописки. Навчання проводиться на базі колишньої філії – в навчально-консультаційному пункті для студентів-заочників на табірному полі. За час роботи в Миколаєві після передислокації вже відбулося два випуски фахівців юридичних спеціальностей. В активі вишу на новому місці один захист докторської дисертації і ще один наступного тижня. Наш викладацький склад складається абсолютно 100% з кадрів вищої кваліфікації. Працюють в аудиторіях виключно кандидати наук, доценти та доктори-професори. Студентів і науково-педагогічний склад в основному вдалося зберегти. Тепер вони разом звикають до іншого міста. З місцевими відомствами вже налагодили співпрацю. Навчальний заклад, попри всі перешкоди, активно готується до нової вступної кампанії. Якщо казати про бюджетну форму навчання для працівників органів внутрішніх справ, то це 150 осіб, така ж кількість для контрактників. Для заочників, яких зараз більшість, готові працювати дистанційно. Я спілкувалася зі своїми магістрами по інтернету. Ми обсудили питання, які у нас виникають. Обсудили по інтернету, вони виконали те, що я їм сказала, або що не зрозуміли з моєго завдання, і ці питання как бы, були зняті. Хотілося б, щоб було більше часу. Ну, стараємося, учимося і служимо. Тобто ти плануєш в майбутньому пов'язати своє життя з правоохоронною роботою? Так. Інтересні ідеї стосовно розширення наших можливих корпусів навчальних з боку УВС. Все це, знову ж таки, продовжується в нормальному штатному режимі конструктивного послідовного діалогу. Олександр Молодцов, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Цьогоріч Росія не заборонить проведення масових заходів з нагоди річниці депортації кримсько-татарського народу у Сімферополі. Про це заявив голова Меджлісу кримсько-татарського народу Мустафа Джамілєв під час прямого ефіру програми «Шустер Лайф». Минулого року заборону на проведення масових акцій кримські татари не оскаржували. Об'єктивна причина – неспокій на півострові – була сприйнята правильно. Тоді діаспора провела акція на околиці міста. Цього разу заборону проведення будь-яких заходів російська сторона мотивує можливим використанням української символіки. Під час прямих ефірів на Радіо Свобода та телеканалі ICTV Мустафа Джамілєв закликав кримських татар не коритися волі окупантів. За його словами, масові акції на півострові – пройдуть, незважаючи ні на що. Денис Іванов, ТНМ. Сьогодні в Україні відзначається День науки. Свято започатковане ще Національною академією наук у 1918 році. На Миколаївщині із нагоди цього приводу організували десятки акцій. День науки був започаткований ще за правління гетьмана Павла Скоропадського. В радянські часи свято набуло більших масштабів. Кожна з республік перейняла традицію собі. Тоді День науки відзначався 27 листопада. Перенесли його на травень лише у 1997 році. Президент України Леонід Кучма затвердив указ, згідно з яким кожну третю суботу цього місяця святкуватимуть професійне свято науковці.
Науковий потенціал Миколаївщини вражає. За останні роки на базі лабораторії наукових закладів області було створено новітні апарати для глибоководного дослідження дна. Розроблені нові види двигунів внутрішнього згорання, вдосконалене астрономічне устаткування. До речі, більшість нобелівських лауреатів у галузях астрономії для своїх праць за основу використовують дослідження миколаївських науковців останніх років. Як правило, в цей день найбільші святкування організовують саме у вищих навчальних закладах. Миколаївські виші цього дня організували концерти та десятки масових акцій по всьому місту. Денис Іванов, ТНМ. На Миколаївщині пройшла акція «Ніч в музеї». Ті установи, котрі підхопили міжнародну ініціативу, крім екскурсії, зібрали майстрів народного мистецтва та провели майстер-класи. У музеї імені Василя Верещагіна одночасно з майстер-класами була представлена виставка сімейної творчості «Єдина родина». На фоні своїх робіт сімейні династії давали уроки як із традиційного народного мистецтва, так і з сучасного. Це лише старт до низки заходів «Ночі в музеї». Музей імені Верещагіна присоединяється до міжнародної акції «Європейська ніч музеїв». Это тот день, вернее, та ночь, когда принимают посетителей. Но так как мы не Дрезден и не Лувр, то эту ночь музея мы проводим уже с утра. Ділилася секретами із відвідувачами «Краща творча родина 2015» представниця творчої династії Димових Тарасових. Я дуже люблю робити мініатюри. І коли я побачила ось ці мотаночки птички, мені захотілося їх робити, тому що це ще обережки. Я зараз пліту ось такі от штучки із ленточок. І вони діляться, спочатку діляться такі от узілки, а потім отак от виплітаються. Це дуже просто. Хтось із майстринь любить плести із бісеру, а хтось вирізати та малювати. Тож присутні могли вибрати собі різні заняття до душі. Що мені подобається, що тут завжди є елемент несподіванки. Ніколи не знаєш, що в тебе вийде, коли ти розгорнеш свою роботу. Для учасників майстер-класу не було вікових обмежень, тож дозволявся і творчий підхід до роботи. В тому ж таки Петриківському розписі, де малювати можна не тільки квіти, а й птахів та людей. Я люблю малювати більш рослинні мотиви, але також і птахів малюю. Окрім традиційних жіночих занять, миколаївці змогли проявити себе у різьбленні по дереву, але вже в музеї суднобудування і флоту. З чого почалося таке незвичне заняття для майстра народного промислу? Природу полюбил, полюбил вот такие незатейливые там коряги, вот оно, на что-то похоже, образы. Вот эти вот образы я постоянно видел, и мне захотелось их что-то привнести в свое. Попробовал, у меня получилось. Ніч у музеї ще триває, тож у всіх бажаючих є час насолодитися музейною атмосферою та набратися позитивної енергетики. Анна Бурейко, Антон Небіс, телевізійні новини Миколаївщини. А напередодні в Миколаївському обласному музеї імені Василя Верещагіна провели ще й День сім'ї, як це було у нашому наступному відеоматеріалі. У фотоконкурсі брали участь дитячі будинки сімейного типу, прийомні сім'ї та сім'ї усиновлювачів Миколаївської області. 13 найкращих робіт організатори поділили на дві номінації – історії успіху та щасливі кожної миті. Фотографія «Завжди разом» принесла перемогу сім'ї Ткачишиних. Батьки виховують 9 дітей, з них 7 дітей прийомних. Завжди в серці було бажання допомагати. И это, наверное, ключ, это наше кредо по жизни, когда хочется быть полезными, особенно для тех, кому хуже, чем нам. Мы решили взять или братика, или сестричку, это вот Настена у нас меньшая биологическая девочка, да, ей было очень скучно, потому что со старшими ей неинтересно было, им было неинтересно. Мы решили, возьмем братика или сестричку. В итоге взяли одного братика, Ромочку первого, да, потом и сестричка появилась. Виховувати дітей – робота складна та відповідальна. Проте багатодітні родини, які мають прийомних дітей, говорять, що треба не виховувати малечу, а давати їй можливість наслідувати своїх батьків. У нас ще є маленька Сонечка, вона от побідительниця конкурсу, верхня ліва фотографія на цьому стенді.
Ей было 2 года, когда мы ее взяли. И вы знаете, вот она во всем копировала папу и маму. Берет эту швабру, которая в 2 раза больше, чем она сама, и этой шваброй полы моет на кухне, говорит, я как мама. Сім'я Фіщуків із Арбузинського району також стверджує, що діти наповнюють їхній дім радістю та затишком. Дитячий будинок сімейного типу існує вже 2 роки. У цій сім'ї виховуються 8 дітей, 2 з яких усиновлені. Сім'я дуже творча, займаються фольклором, на духових інструментах грають, рибалкою, хобі в них є рибалка, цей теніс, футбол, у них всесторонньо розвиті дітки нас. Присутність малечі на фотовиставці наштовхнула на спогади і представників миколаївської влади. Вона гладила мені по голові, говорить, хоч і лисенький, все одно ти для мене маленький. І я став, мабуть, взрослим з того моменту, коли з життя вийшов мій батько. Нагадаємо, що в Миколаївській області активне створення прийомних сімей та дитячих будинків почалося із 2006 року. Метою фотоконкурсу «Усиновлені серцем» є привернення уваги до дітей, які залишилися без батьківського піклування, а також популяризації сімейних цінностей. Здорово, що ми сьогодні зібралися, що ми віддаємо должне дітям, віддаємо матерям, віддаємо должне сім'ї. Сім'я – це то, откуда ми вийшли, то це то, чим ми повинні дорожити. Анна Бурейко, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. А ось День сім'ї на козацький манер відзначили в Миколаївському яхт-клубі на березі Південного Бугу. Ініціатори проведення свята – формування кордон і козацька громада Миколаївщини. На відвідувачів заходу чекали справжні козацькі двобої, виступи кращих вокальних колективів міста і Миколаївської філармонії, а також смачна юшка. Напередодні свята всю прибережну смугу яхт-клубу прибрали від сміття. Назбирали аж 5 тонн побутових відходів і вивезли все на звалище. Сегодняшний день мы провели здесь, в яхт-клубе. Мы устроили субботник благодаря нашим преподавателям, которые это все и организовали. Хотим быть социально ответственными и поддержать наш Николаев в чистоте. Наш лозунг «Мы за чисте довкілля». І ось ми прийшли на цю територію і як могли прибрали цю територію. Розпочали День сім'ї з гімну. Мета таких заходів – патріотичне виховання дітей в козацькому дусі, розвиток творчих і спортивних здібностей молоді, ознайомлення малечі з обрядами козаків. Саме в подібних іграх розвивається швидкість та спритність. І переможці, і переможені отримували солодкі заохочувальні подарунки, які до свята підготували меценати. Я завжди рада участвувати в чомусь такому доброму, тому що це спорт, це діти в основному. Дітей треба розвивати в будь-якому випадку і намагатися це зробити як більш повномасштабно. І дякую хлопцям, які організовують наше козачество, наші традиції. Які козаки без рушниці, члени Бугсько-козацького війська виставили макети справжніх бойових автоматів. І виглядають, і важать вони, як справжня зброя. Ось тільки стріляють пластмасовими кульками. Сегодня сделаем детям такой праздник, дадим возможность немножко пострелять, скажем так. Оружие, конечно, не настоящее. Вот, ну, видите, как сами видите, детям очень интересно. Під завісу свята на його відвідувачів чекала смачна юшка, яку приготували на вогнищі. Секрет страви дуже простий. Это фантазия человека просто. Единственное, что ему, как куліш варить, то же саме фантазируєш. Не так по рецепту, а вже як душа скаже, так воно і буде. Наталія Якобсон, Ігор Дорошенко. Телевізійні новини Миколаївщини. «Ультрамарин». Під такою назвою в галереї на Спасській 45 відкрилась друга персональна виставка миколаївської художниці Тетяни Дардей. Кольорова гама картин пояснює назву експозиції і створює північну атмосферу в травневому Миколаєві. Тетяна Дердей над назвою другої виставки довго не замислювалась. Ультрамарин – улюблена фарба художниці і присутня в кожній картині. Я всі роботи практично пишу через ультрамарин. І прийшла така ідея назвати виставку «Ультрамарин», тому що я
Как бы я ни старалась избавиться от этого цвета, он у меня везде присутствует. Причому використання синіх відтінків у картинах вносить своєрідний колорит у південні пейзажі. Наприклад, результат роботи на пленерах в Чорногорії. Сонячне узбережжя цієї країни через ультрамаринові відтінки несподівано нагадує норвезькі фіорди. Друга частина експозиції – малюнки із зображенням улюблених тварин художниці коней. Як зазначають мистецтвознавці, академічна манера малювання Тетяни Дердей приваблює глядачів. Причому серед молодих художників це зустрічається нечасто. Ми стали представляти художників молодих, які як-то по-другому мислять. Для мене це своєобразне таке культурологічне, можна даже сказати, дослідження, коли вдруг появляється ряд дійсно молодих людей, люди до 30, іноді даже до 25, які сознательно орієнтуються на академічну систему письма. Как бы понимая, что они уже автоматически подписывают себе приговор непопадания в актуальный художественный процесс. Тетяна Дердей цього не боїться. Її картини – це розповіді, обов'язково, як стверджує художниця, зі щасливим кінцем. Олена Міщенко, Сергій Кравченко, ТНН. І наостанок. Пам'ять загиблих героїв Майдану вшанували миколаївські футболісти-аматори та їх вболівальники. Турнір на Кубок Небесної Сотні відбувся на центральному стадіоні Миколаєва. На участь у турнірі заявились 4 аматорські команди – «Парус» та «Юність Варус» Миколаїв, «Баловне» Новоодеський район і «Агросвіт» зі Снігурівщини. Для того, щоб змагання відбулись на належному рівні, до їх організації долучились представники місцевого політикуму та обласної влади. Ми не повинні забувати, не постійно робити события, які будуть наповняти серця молоді патріотизмом. Поэтому сюда, к этому событию, подключились все народные депутаты, областные депутаты, депутаты всех уровней. Подключился губернатор Николаевской области Вадим Иванович Мериков. Втім, депутати лише допомогли організувати футбольний турнір. А от ініціатором його проведення на загальнодержавному рівні виступила Українська Православна Церква Київського Патріархату. Аналогічні змагання посвяти Героям Небесної Сотні вже пройшли у Львові, Хмельницькому та інших містах України. На думку духовенства, вони дуже важливі. Згадуючи пам'ять цих світлих людей, ми повинні не просто пам'ятати про них, але повинні вчитися на їхньому прикладі так же, щиро і віддано любити свою державу, свій народ і наслідувати їхній добрий приклад. Учасники турніру не розчарували вболівальників, продемонстрували яскраву гру та бойовий спортивний характер. За результатами футбольних баталій першість виборола команда «Баловне». На другу сходинку п'єдесталу пошани піднялись футболісти і «Юність Варус». А третє місце поділили між собою «Парус» та «Агросвіт». Володимир Лисюк, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Власне, на цьому в мене все, тому я прощаюся із вами до наступних зустрічей в ефірі. Тож на все добре та хай вам щастить!